Добрий вечір. В ефірі «Час новин Львів». В студії працює Зоряна Дичак. Про найважливіші події дня уже за мить випуску. Хто не стрибає, той не десантник. Львівська 80-ка планово тренується із парашутом. Українських десантників стрибок з парашутом має здійснити кожен, навіть кухар і капелан. Цьогоріч за львівськими військовослужбовцями вже стрибав їхній священик Андрій Дуда. З бойовими побратимами десантні навички тренують і військові жінки. Навчання відбувається для того, аби хлопці відпрацювали основні моменти десантування, освоїли парашутну систему. До речі, таку ж, як і українські військовослужбовці, використовують лише в американській армії. Львівщина торгує із Росією. В регіон прибуло більш як сотня вагонів із російським вугіллям. Правоохоронці вже зацікавились цією справою і вивчають її законність. Вугілля зараз стоїть на станції Соснівка. Там його мали б розмитнити, але російський індекс товару збентежив чимало людей. Хто замовив вагони з чорним паливом, поки невідомо. Вагони відвезли з головної колії, аби не заважати іншим проїжджати. Доки їх не розвантажують, справою зацікавились поліцейські. Самі ж люди кажуть, що вагони почали прибувати ще 2 вересня. Паливо ніби мали відправити на місцеву збагачувальну фабрику, але цього поки ніхто не може підтвердити. Пастка, в яку йдуть, нехтуючи інтересами держави. Українська влада таки звільнила з-під варти ключового свідка у справі про збиття малайзійського Боїнга і готова видати його Путіну. Та чи зменшить це в майбутньому кількість бранців Кремля і чи не втратить тепер країна західних партнерів у боротьбі з агресором? Дивіться далі у сюжеті. Якщо б мова йшла про обмін звичайними військовополоненими, то, звичайно, можна міняти 10 своїх хоч на тисячі їхніх, бо нам важливі, на відміну від Росії, життя. Але віддаючи Путіну ключового свідка у збитті малайзійського Боїнга Володимира Цемаха, Україна переступила червоні лінії, які досі вважали непорушними, у тому числі ті, які є критичними для західних союзників. Київ тим самим дав сигнал, що міжнародною коаліцією на захист України можна нехтувати. В цій справі є певні червоні лінії, які вкрай небажано перетинати. Такий крок 100% погіршить наші відносини з Нідерландами, тому що ми фактично віддаємо в руки потенційному винуватцю трагедії ключового свідка, який мог би стати дійсно ключовою фігурою в Гаазькому трибуналі. Йдучи на всі умови Росії, Україна зіграла і проти міжнародного суду, і проти себе. Підіграємо Російській Федерації. Це розуміє і Зеленський, це розуміє і Путін, це розуміє Медведчук, це розуміє Америка, це розуміє Європа. Але Європі, Америці, ну більше Європі, до наших проблем так собі. Віддаючи Цемаха, Україна потрапляє у пастку. Ми не тільки остаточно можемо втратити авторитет у західних партнерів, а й даємо ворогу можливість розпочати інформаційно-лобістську кампанію проти України. Якщо Цемаху вдасться виїхати на непідконтрольну Києву територію в зоні бойових дій на Донбасі, то Росія може заявляти, що саме Україна гальмує розслідування справи з збитого літака, оскільки уповільнює процес допиту єдиного свідка. Міністр закордонних справ Нідерландів уже зробив заяву про незрозумілі кроки української влади. Знову ж таки, ми бачимо не послідовну позицію, знову ж таки, ми бачимо фактично відсутність позиції. І у всьому цьому, очевидно, складно говорити про те, що Україна може просувати на даному етапі, в даний момент успішно якісь свої інтереси як ініціатор, а не як, скажімо так, об'єкт. Такий крок Володимира Зеленського є стратегічно небезпечним. Україна мала можливість допомогти в остаточному встановленні вини Російської Федерації у збитті MH17. Натомість повелася не по-партнерськи з нашими колегами, які розслідують цей страшний злочин, а підіграла злочинцю. Тому ми маємо всі підстави вважати, що йдеться про нехтування національним інтересом України, державним інтересом України і віддаванням, як на мене, головних козирів в цих можливостях тиску на Російську Федерацію. У західному суспільстві, яке набагато гуманніше, ніж українське, є правило не вести переговори з терористами, тому що тоді доведеться виконувати їхні вимоги, і тоді їх стане ще більше, і тоді загине набагато більше людей. Задобрювати шакала – це тільки собі шкодити і будувати ілюзії. Ми стали на трю, стали на боротьбу з
Росією, коли укріпили українську армію. Українська армія стала найбільшим гарантом попри будь-які домовленості. І Путін буде рахуватися тільки з сильною Україною. А коли Україна проявляє слабкість, коли Україна проявляє кроки, які йдуть всупереч цивілізованим світом, однозначно, що це є лиття води на млин країни-агресору. І це неприпустимо. Очевидно, що для нас є важливий кожен бранець Кремля. Але чи цим обміном не завершиться можливість повернути додому всіх інших, які там залишаться? І невже хтось вірить, що їхня кількість не буде збільшуватися? Андрій Сиротяк, Час новин, П'ятий канал, Львів. Захистити те, що ще не знесли. Після гучних скандалів і знищення мозаїки у Львові чиновники створили спеціальний перелік таких товарів. Такий папір має захистити це мистецтво, доки воно ще є у Львові. Тепер усі мозаїки Львова будуть у переліку історичних мозаїчних творів. Зараз йде робота над його доповненням. Кожен твір матиме облікову картку, в якій буде його опис, автор, рік створення, тематика та композиційний аналіз. Міських чиновників кидає від берега до берега, як не електронний реєстр, то чудодійний перелік. Але що робити з цим далі і чи допоможе воно в подальшому, невідомо. Орієнтовно загалом є у місті 270 мозаїчних творів, з яких 248 орієнтовно є історичними, так, тобто це є до незалежності і деякі мозаїчні творі за часів незалежності, що дійсно мають якусь цінність мистецьку і історичну. Археологічно-архітектурна служба вважає, що для початку мозаїки варто було б розділити на дві групи. Перша – історичні пам'ятки кінця 19-го, початку 20-х століть, які вже є під охороною законодавства, та мозаїки другої половини 20-го століття, які є пам'ятками радянського мистецтва. Саме ця група, як підтверджує ситуація з океаном, найбільше потребує охорони. Як на мене, в першу чергу, оці пам'ятки другої половини 20-го століття потрібно передбачити їхнє збереження, а в випадку неможливості збереження кудись передати їх на експонування як музейні об'єкти. З переліком творів мали позгоджуватись усі містобудівні документи. Але чи так це буде, час покаже. Анастасія Кудлата, Андрій Борисов, Час новин, П'ятий канал, Львів. Дитячий садок не для навчання, а для виживання дітей. В дошкільному навчальному закладі номер 106 на Сихові протікає дах і пліснявіють стіни. Керівника закладу обіцяють покарати. Цьогоріч на капітальний ремонт закладу виділили 500 000 гривень. Та готові лише два приміщення. Врешті на стелі рясніє, пліснява і стікають потоки дощової води. І там змушені вчитися дітки. Влітку на ремонт даху, який протікав, виділили ще 500 000. Наразі ці роботи нібито завершують. На час ремонту дітей мали перевезти в придатні для перебування приміщення. Втім, відкрите питання є, як міські чиновники могли не помітити, що садок не готовий до вересня. Покарання трохи запізніли. Аварія на Миколаївській трасі. Одна жінка загинула на місці. Зіткнулися два легковики. Водійка одного з них померла від сильних травм. Її пасажирка потрапила у лікарню. Водій іншого авто, на щастя, живий. Наразі поліція встановлює деталі ДТП. Зіткнулися автівка та мікроавтобус. Внаслідок пригоди є шестеро постраждалих. ДТП сталося на автодорозі Жовква-Ковель у Сокальському районі. Водій мікроавтобуса та п'ятеро пасажирів отримали тілесні ушкодження. До слова, усі пасажири повнолітні. Зараз поліція встановлює обставини події. Чайові з тусанами. Прокурор побив офіціанта і одразу покинув заклад, в якому це відбулося.
На Львівщині працівник прокуратури відпочивав в одному з кафе селища Красне. Коли офіціант підійшов до чоловіка, працівник кафе отримав 2 удари. Причини такого поступку невідомі. Проти прокурора відкрили кримінальну справу за хуліганство. Дитина пішла з дому. У Мостиськах розшукували 16-річну дівчину. Її знайшли у судовій вишні. Про зникнення повідомила опікунка дівчини. Шукала дитину близько доби. Неповнолітня, жива та здорова. Чому дівчина пішла з будинку своєї опікунки і не повернулася додому, наразі з'ясовують правоохоронці. Працівники ювенальної превенції спілкуються з жінкою та дитиною, з'ясовуючи обставини інциденту. Його розшукував Інтерпол, а знайшов львівський патруль. Полісменів зацікавив японський мотоцикл. Як виявилося, він у розшуку. Патрулюючи вулиці, копи помітили мотоцикл «Дукаті Монстер». Пробивши його номери по базі, побачили, що то ніякий не «Дукаті», а звичайнісінький «Жигуль». Провели розслідування далі і знайшли номер мотоцикла. Як виявилося, він перебуває в розшуку Інтерполу. Так як поруч не було водія, то патрульні вирішили почекати. Невдовзі з'явився чоловік, який одягнув шолом, сів на залізного коня і вставив у запалення ключа. Тоді ж і прийшли копи. Чоловік відразу почав відпирати, що то не його мотоцикли, але все ж таки пішов до відділку. Цікаво, що від початку мотосезону патрульні вже виявили 5 байків, які у міжнародному розшуку. Червоноградський наркодилер. На Сокальщині знайшли чоловіка, який виготовляв наркотики. Він раніше вже був засуджений. Під час обшуку поліція виявила у його помешканні близько 5 кілограмів макової соломи, шприци з опієм, канабіс і більше 40 рослин коноплі. Свій товар чоловік збував в містах і селах району. Йому оголошено підозру. Далі долю наркодилера вирішить суд. Замінована шахта таки не замінована. На Львівщині повідомили про вибухівку в шахті «Степова». В селищі Глухів, що на Сокальщині, нібито замінували шахту. Підривники не висунули жодних умов, які можна було б виконати, аби вибух не відбувся. На місці працювали сили цивільного захисту. Повідомлення надійшло о 5-й годині вечора і вже до 7-ї все перевірили. Вибухівки не знайшли. Наразі шукають особу підривників. Прибило стіною. На Львівщині стіна придавила 20-річного юнака. У Жовків під час розбирання нежитлової будівлі обвалила стіна. Вона впала прямісінько на 20-річного сина власника приміщення. Рятувальники з допомогою домкратів витягнули хлопця з-під завалів. На щастя, юнак вижив. Зараз його оглядають медики. Будьте обережними під час проведення ремонтних робіт, особливо, коли ви це робите самі. Біг сотні рятувальників. 24 команди з різних куточків нашої країни з'їхалися до Львова на щорічну спартакіаду Держслужби з надзвичайних ситуацій. Організатори переконані, рятувальник має завжди бути у формі, інакше як допомагати людям? Кожного року відбуваються змагання серед рятувальників. Працівники служби надзвичайних ситуацій їздять по всіх куточках України. Цьогоріч жереб випав на Львів. Тут зібралося 24 команди з усіх регіонів. Усе для того, аби позмагатись у вправності та швидкості. Це українські змагання серед підрозділів ДСНС України з легкоатлетичного кросу. В програму змагань входили, значить, біг на дистанції кілометр, 3 кілометри і 5 кілометрів. Всього з України до нас, до Львова, з'їхалося 96 учасників, з яких 24 дівчини. Суть тих змагань, відповідно, знати, хто найкращий, тому що рятувальники повинні мати в першу чергу і витримку, і хорошу фізичну підготовку. І в нашій службовій підготовці працівників в обов'язковому порядку є такі види і з легкоатлетичного, і інші види спорту – футбол, волейбол і так далі. У змаганнях брали участь як чоловіки, так і жінки. Щоправда, дівчата бігли тільки дистанцію в 1 кілометр, більше їм не дозволили. На ці змагання приїхали і дівчата з Рівного. Для Надії це вже звична справа. Дівчина служить майже півроку. Зараз вона здебільшого працює не як рятувальник, а як спортсменка, яка захищає честь частини по всій країні. Ми приїхали на змагання між службами ДСНС по легкій атлетиці. Бігти важко, змагання є багато.
так як іде популяризація спорту. Змагань дуже багато проводиться і з поліатлону, і з легкої атлетики, і з волейболу. Тобто залучаються різні види спорту для того, щоб рятувальник був завжди готовий, фізично була хороша підготовка. У спартакіаді взяли участь і наші львів'яни. Микола не прибіг першим, але захистив честь Львівського університету безпеки та життєдіяльності. Хлопець там навчався, а зараз проходить службу. Бігаю практично кожного дня. Сьогодні тут трошки важко бігти по бруківці цій, забиває ноги, але в принципі непогано, було і важче. Звичайно, має бути чудова фізична підготовка всіх, хто служить, бо людей просто так важко рятувати, якщо ти в поганій фізичній формі. У цьогорічній спартакіаді перемогла команда з Харкова. Львівські студенти Університету безпеки та життєдіяльності взяли 5-те місце. Хлопці та дівчата не розчаровані, навпаки, мають до чого прагнути. Андрій Сиротяк, Назар Онесько, Андрій Борисов, Час новин, 5-й канал, Львів. Мистецтво художнє і сатири. У Львові відкрили виставку гострих суспільно-політичних карикатур. Автор робіт – український карикатурист, народний художник України Анатолій Василенко. На жаль, сам митець на відкриття виставки приїхати не зміг. Наразі він відновлюється після хвороби. Анатолію Василенку минуло 80 років. Автор карикатур, так би мовити, останній із могікан. Бо молоде крило художників нині цю творчість ігнорує. Жалко, як нема нікого, ніяких молодих, які тягнуться до нас. Нема нікого. Ми створили свій клуб карикатуристів у 83-му році. І це був якраз у нас контра із перцем. Ми малювали гумор для неписьменних, для тих людей, які не вміють читати. Львівську богему карикатури майстра захопили. Дехто впізнав у сюжетах себе або навіть пригадав кумедні випадки зі свого життя. Дуже цікаві, всі мають щось розказати, і видно, що дуже великі прихильники митця тут так само присутні, і тим воно все робить ще живішим. Задоволений, надзвичайно прекрасний заклад, надзвичайна подія, дуже цікаві люди. Як лікар я знайшла деякі сатири для себе, сфотографувала їх, дуже ціную такі заходи, які є, знову ж таки, вільними, доступними для всіх. Триватиме виставка карикатур до 5 листопада у арт-просторі «Сатирикон». Олена Кордоба, Час новин, 5 канал, Львів. Дякую за довіру і що цей час провели разом із нами. На все добре, до зустрічі.